Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гості нашої студії – народні депутати України, представник фракції партії регіонів Верховній Раді Володимир Олійник та представник фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Я вітаю вас в нашій студії. І якщо підсумовувати результати Погоджувальної ради, то складається враження, що ситуація мало чим відрізняється від попереднього тижня. Ну, принаймні, немає зареєстрованих документів, немає узгодженого рішення. Як розвиватимуться події далі завтра і протягом цього тижня, спрогнозувати досить складно. Володимир Миколайович, напередодні ви сказали, що у партії регіонів готові розглядати лише зміни до чинної Конституції, а не відміняти її повністю. Тобто ви сказали, що влада готова шукати компроміс, головне визначитися навколо чого повинен бути цей компроміс. На сьогодні є визначення, що буде з компромісом і за яким сценарієм, згідно фракції партії регіонів, будуть розвиватися події наступного тижня, цього тижня? На сьогоднішній день ми маємо добру новину. Це те, що ми почали йти на компроміс, на зустріч один одному і застосована амністія, звільнення приміщення – це не перемога влади, це не перемога опозиції, це перемога України. Це дуже важливо. Ми повинні в даному випадку говорити про те, що це гарний, позитивний крок. На базі цього кроку нам потрібно рухатись далі. У нас дещо різні підходи. Опозиція ще донедавна говорила про те, що потрібно говорити про більш широкі зміни, і була певна дискусія між фракцією «Батьківщини» і «УДАР», і ми вітали, бо сама зміна повернення до Конституції 2004 року, вона не вирішує в цілому проблеми, на мій погляд, вона навпаки його, цю проблему загострює, посилює в негативному відношенні і не дає відповіді на питання, бо буде два центри. Це Кабінет міністрів і президент, і ми вже жили за цими змінами з 2006 по 2010 рік і бачили, які там були суперечки. З іншого боку, ми наполягаємо на використанні того напрацювання, яке вже зробила Конституційна асамблея, і перший президент України Леонід Макарович інформував, що є декілька варіантів: президентсько-парламентська форма і зміни, і парламентсько-президентська, де ми могли б знайти ті речі. Є два варіанти напрацювань? Та, нам треба вирішувати, але там, де ми могли б знайти ті речі, які б не викликали суперечки. Ну, я говорив вже там про місцеве самоврядування, я не бачу проблеми, щоб ми завершили реформу місцевого самоврядування, надали право обласним районним радам формувати виконавчі органи. І щодо способу. Ми, в принципі, наполягаємо на тому, що спосіб прийняття таких змін був конституційним, тобто відповідав 13 розділу Конституції України. Пане Сергію, якщо говорити минулий тиждень, то дійсно щодо конституційного процесу більше згадувалося, що є розбіжності між фракцією «Батьківщина», фракцією «УДАР». На кінець тижня стало відомо, що позиції є єдине спільне рішення не говорити про зміст конституційних змін, а перейти саме до форми повернення до Конституції 2004 року. На сьогодні голова Верховної Ради на Погоджувальній Раді заявив, що немає жодного документу, тобто саме того документу, який би стосувався конституційного процесу. Над чим і як на сьогодні опозиція планує переконати зареєструвати ті документи, які є, і що це за документи? Ну, перш за все, опозиція повинна з'ясувати, так як же діє так званий закон про амністію. Я думаю, це теж є не менш важливе питання, бо станом на цю хвилину далі заблоковані вулиці Грушевського, і вони не розблоковані десятками і тисячами вояків, які стоять в центрі міста Києва. Далі заблокована вулиця Садова, далі заблокована вулиця Шовковична. Тому це перше. Друге, ми так і не почули від генерального прокурора, так скільки ж все-таки відкрито кримінальних проваджень стосовно катувань, вбивств, перешкоджання журналістській діяльності. Коли я почув про три справи, ну це по меншій мірі дивує. Шість осіб, які були вбиті або закатовані до смерті. Безпосередньо 137 журналістів, які були побиті по-звірячому. І на сьогоднішній день три справи фактові. Я вже не кажу про катування безпосередньо, які обійшли весь світ. Тому, на мій погляд, нам треба перше з чого почати. От у нас же нова тепер норма, генеральний прокурор у нас, виявляється, вводить закони в дію. От непогано було б вівторок заслухати генерального прокурора. Так все-таки, скільки безпосередньо є кримінальних проваджень стосовно тих, хто по-звірячому вбивав
бив журналістів і катував людей. І тоді нам стане зрозуміло, скільки осіб або скільки епізодів не підпадає під закон про амністію. Бо дехто забув, що закон про амністію не розповсюджується на факти, які пов'язані з смертю особи, катуванням або перешкоджанням журналістській діяльності. Скільки можна було зрозуміти з інформації після вчорашньої розмови з генпрокурором від тих, хто брав участь у ході цих переговорів з генеральним прокурором, від опозиції? Вони сказали, що мають свій реєстр кримінальних проваджень і справ. На сьогодні, згідно того реєстру, ви можете сказати, що у вас є точні дані стосовно того, скільки кримінальних справ на сьогодні є, скільки проваджень, які стосуються саме проваджень щодо опозиції, щодо посадових, щодо тих протестувальників і щодо посадових осіб? Якщо вести мову про протестувальників, то по наших підрахунках не менше, ніж 2300 осіб проходили по різних епізодах. Вони були по-різному обмежені в своїх правах. Хтось був заарештований, хтось під домашнім арештом. Але ми ведемо мову взагалі про 2300 осіб. Є на сьогодні такий реєстр? Без сумніву, наші адвокати мають такий реєстр. Більше того, ми маємо реєстр суддів, які ухвалювали рішення під копірку, раптом про арешти, потім вже про домашні арешти. Тому, я думаю, з цим треба розібратися по конституційному процесу. Наша позиція залишається незмінною. Більше того, ми запропонували декілька форм, як це вирішити. Я думаю, що ми от зараз підійшли до ключової форми. Ми проаналізували 2008 рік рішення Конституційного суду і 2010. 2008 рік я не дарма називаю, тому що в цьому рішенні Конституційного суду чітко зазначено, що закон про внесення змін і доповнень до Конституції втрачає свою силу з моменту, коли це відбувається. Таким чином, це є тіло Конституції України. І далі тоді абсолютно зрозуміло, що в 2010 році ніхто нас не повертав до Конституції так званого 96-го року. У нас і далі діє Конституція. Єдине питання, що в 2010 році фактично через чи то службову недбалість, оце треба з'ясувати, чомусь безпосередньо в офіційному сайті Верховної Ради, в тому числі, було текст Конституції 96-го року оприлюднено, як нібито текст основний. Хоча жодного документу, який би свідчив, про це не існує. Тому наша пропозиція проста. Вона полягає в тому, що ми пропонуємо постанову, якщо наших опонентів не влаштовує акт конституційний, конституційний договір, добре, це буде постанова про відновлення конституційного ладу в Україні. А далі вже створюємо комісії, доопрацьовуємо, але ми повинні доопрацьовувати ту базу, яка є базою. А базою є Конституція чинна 2004 року. От якщо говорити про шляхи виходу з цієї кризи, дійсно і експерти, і навіть на рівні депутатів обговорюються різні варіанти від чисто правового до політичного. Між ними середній – це політико-правовий. От якщо говорити саме про механізми виходу з цієї кризи і про можливості, і можливо, і про терміни згадувати. Наскільки дійсно надовго може затягнутися цей період врегулювання цієї ситуації щодо конституційних змін, можливо, конституційної реформи? Партія регіонів сьогодні не бачить іншого шляху, окрім повної процедури проходження конституційних змін. Ну, перш за все, давайте так, є частина суспільства і частина політики, які вважають повернення до Конституції 96-го року, тобто визнання неконституційними окремі рішення, які були прийняті в 2004 році, є законним. Інша частина вважає, що це незаконно і ставить під сумнів. І тоді виникає питання, чи можемо ми в такий же самий спосіб, сумнівний, знову повертатися до Конституції 2004 року. Навряд чи це правильно. Чому? Тому що як буде прийнята постанова, а де гарантія, що через тиждень ця постанова не буде скасована? А загалом, знову під якісь політичні Стосовно переходу до, можливо, не до Конституції 2004 року, а варіанту парламентсько-президентської республіки на сьогодні, в Партії регіонів бачить такий шлях розвитку подій? Чи ви тільки зміни до чинної Конституції? Я висловлю свою точку зору, що на мій погляд, 2004 році була порушена стаття 5 Конституції України, її читають, як правило, тільки одну першу частину, що джерелом влади є український народ, а от другу частину не читають. А там написано, що конституційний устрій в Україні, а до нього частково відноситься і форма управління, не може бути змінений без українського народу і не може бути узурпований державою, написано,
владою і посадовими особами цей процес. Да, референдум. Ну, хіба, знаєте, нам байдуже, ми вибираємо сильного президента, це президентсько-парламентська форма управління, чи слабкого. Якщо дуже слабкого, то обирайте в парламенті, є така форма. Але якщо ви без мене змінюєте форму управління і кажете, що це нормально, то це не так. От я вам приведу приклад. Коли всі говорять про те, що під ці повноваження президента не обирали, то візьміть програми всіх кандидатів. Віктора Федоровича Януковича, Юлії Володимирівни Тимошенко, Кличка і всі, хто приймали участь у президентських виборах останніх, вони говорили як кандидати з тими повноваженнями, які характерні для нинішньої Конституції. Вони говорили про економіку, вони говорили про зарплати, пенсії, повинні були чесно сказати, вибачте, таких повноважень у президента немає, бо це повноваження парламенту і уряду. Але вони брали на себе зобов'язання, люди їх підтримали, і ці програми абсолютно відповідали повноваженням нинішнього президента України. Тобто в даному випадку вони йшли до людей з програмами, які характерні для нинішнього статусу президента України. Тому в цьому відношенні, якщо ми говоримо про уже бездоганне повернення до цих питань, так давайте на референдумі в людей запитаємо. Їм потрібен слабкий президент. Чи сильний президент? Тобто парламентсько-президентська чи президентсько-парламентська? Я так розумію, в опозиції такої дискусії нема, у вас рішення однозначне? Це просто дивна логіка. Тобто виходить, що якщо хтось з кандидатів зараз буде ратувати за монархічний строй, чи за рабовласницький строй, повернення до нього, чи до повернення до кріпацтва, це означає, що у нас по факту він може жити в умовах кріпацтва чи рабовласницького ладу. Ну, я думаю, що це дискусія взагалі в нікуди. На мій погляд, є ключове питання. Є два рішення Конституційного суду від 8 і 10 року, в яких чітко зазначено порядок внесення змін до Конституції. Це виключний порядок 13-го розділу. Ну, згідно закону про діяльність Конституційний суд, не має права відміняти свої рішення. А йому не треба нічого відміняти. Конституційний суд зробив припис парламенту. Будь ласка, згідно з 13-м розділом, вносьте зміни. У нас були зміни, не було ніяких змін. У нас по факту було змінено 87 законів. Це про те, що каже мій колега. А тепер захотіли їх, змінили назад, знову захотіли змінити. Добре, якщо говорити саме про розвиток подій, згідно от таких різного бачення підходів щодо конституційного процесу, чого нам очікувати завтра, наприклад? Ви спробуєте зареєструвати ті документи, постанову і конституційний акт, я так розумію, що вже навряд чи може з'явитися в сесійній залі? Постанова, ви знаєте, вже передана на реєстрацію, вона передана в тому числі голові Верховної Ради, щоб він ознайомився з цим проєктом. Зараз же питання не лише в Конституції. От ви знаєте, ми зараз звели до дискусії конституційної, забувши про те, а що, власне, відбувається на вулицях, що відбувається в колективах. Добре, тоді от ви сказали про закон про амністію. Все-таки це компроміс чи напівкомпроміс? Ви знаєте, що таке закон про амністію, ми зрозуміємо лише тоді, коли він реально буде завершений. Коли люди будуть на свободі. Коли будуть відкриті кримінальні провадження на кінець-то проти тих, хто віддавав накази стріляти, вбивати, катувати, перешкоджати журналістській діяльності. От тоді я думаю, що це буде діючий закон. Поки що це тільки наміри. Наміри, які не мають свого продовження. Тому я думаю, що якраз закон про амністію – це друга складова частина. Є третя складова частина. Але все-таки, наскільки я пам'ятаю, опозиція раніше говорила не про амністію, а про декриміналізацію або реабілітацію. Тут уже від нескільки... У нас по факту є рішення, яке, як стверджує тепер вже генеральний прокурор, вступило в законну силу сьогоднішнього дня. От принаймні треба хоча б це рішення довести до завершення, а далі будемо повертатися до реабілітації, до декриміналізації, всіх інших речей. Бо у нас, знаєте, виходить якась дивна річ. У нас виходить 265 стаття для Попова, Сівковича або когось скасована, а коли це треба було робити стосовно Тимошенко, хоча ніяких наказів про постріли не було, про катування, взагалі про розгон. Тут нам кажуть, це не можна робити. Це та сама 265 або 264 стаття. Володимир Миколаївич, не вважаєте ви з такими підходами, от, як опозиція аналізує навіть той компроміс, який ви сказали, що це компроміс українського народу, можливий інший розвиток подій саме навколо закону про амністію? Власне, якщо навіть говорити про дії, то дія його лише розповсюджується на ті кримінальні провадження, які були відкриті до 2 лютого. Тобто практично в повітрі зависають ті провадження, які були відкриті після 2 лютого. Ні. Чи не може розглядатися, скажімо, в розвиток цієї події інші підходи до... Ні. Ну, по-перше, я хочу зараз піймав себе на думці, що
опозиція непослідовна. Якщо вона з самого початку не визнавала нинішню редакцію Конституції, то вони не повинні були приймати відповідні закони, які б підкріплювали цю редакцію. Приведу приклад. Попередня редакція передбачає виключно пропорційну систему виборів. І опозиція голосувала за закон про змішану систему виборів, що не характерно для редакції 2004 року. Там тільки пропорційна, бо там створюється коаліція, яка базується на результатах пропорційної системи виборів. Але коли ми голосували за змішану систему, і ви так само за нього голосували, то ви вже не голосували за редакцію 2004 року, а треба було бути послідовним і вимагати пропорційну систему виборів. Друге, коли ви ведете розмови про рамки дії амністії, то не про кримінальні провадження, а про дії. Бо, наприклад, кримінальне провадження може бути відкрите сьогодні. Але якщо дії були вчинені до 2 лютого, бо кримінальне провадження відкривається як по факту, так по відношенню до особи. Тобто воно стосується не дати провадження, а факту. А вчинених правопорушень до 2 лютого. Ну і не може бути сама амністія, індульгенцію, що давайте й далі захоплюйте після цього, і ми будемо завжди мати амністію. Це вже інші правові стосунки, які ми повинні врегульовувати в рамках парламенту. Пане Сергію, якщо говорити про логіку опозиції, то завтра ви плануєте підкріпити свій вплив на владу і на рішення Верховної Ради саме іззовні, тобто для того, щоб Майдан змусив депутатів проголосувати це рішення. Наскільки я знаю, згідно за результатами Погоджувальної ради, Арсеній Яценюк, лідер фракції «Батьківщина», сказав, що завтра вони пропонують лише зареєструвати постанову, в середу розглянути її профільними комітетами і лише в четвер виносити на голосування. Для чого завтра збирати в Києві таку кількість людей? Тому що питання Конституції, ще раз кажу, це не єдине питання, яке є на сьогодні нагальне. Є питання, це звільнення осіб, які були притягнуті до відповідальності, і притягнення до відповідальності тих осіб, які винуваті в тих речах. Це є питання, в тому числі, і розвалу економіки, а ми, на жаль, в порядку денному не побачили жодного питання, яке б стосувалося цього. Це є питання подальшої відповідальності уряду, бо у нас уряд діє лише 60 днів, згідно з Конституцією, як виконуючий обов'язки. А що далі? Цей тиждень є, наприклад, останнім, далі 2 тижні не сесійні. Хто у нас далі виконує повноваження? Незрозуміло. Де програма діяльності? Де програма виходу з кризи? Тобто, на мій погляд, цей тиждень чому є вирішальний? Бо він дозволяє вирішити не лише одне питання, наприклад, конституційне питання, він дозволяє вирішити сьогодні цілий комплекс питань, тобто, які привели тижня, до цієї кризи. Тому це питання, що весь тиждень є, на мій погляд, найбільш відповідальний взагалі за весь період існування цього парламенту. Яким чином питання нового уряду і прем'єра стосуватиметься опозиції? Наскільки я розумію, Арсеній Яценюк відмовився від цієї посади, але при цьому заявив, що опозиція буде формувати уряд Майдану. Це альтернативний уряд? Що це за уряд? І, власне, які його форми дії? Арсеній Яценюк чітко погодився з тим рішенням, яке було ухвалено, в тому числі і за наполяганням Юлії Володимирівни Тимошенко, про те, що в цей уряд не можна йти, якщо не будуть внесені зміни до Конституції, які стосуються зміцнення повноважень уряду. Бо що таке зараз уряд? У нас фактично... Тобто на цьому етапі ви самоусуваєтесь? Питання, фактично, я називаю ті питання, які можна вирішити на цьому тижні. Питання повернення до європейської інтеграції, а саме рішення парламенту, яке підкріпило рішення наступного уряду, наприклад, стосовно підписання угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі, бо якось це питання взагалі вже пішло в сторону. Це питання, яке стосується цілого ряду демократичних заходів, які повинен прийняти парламент, а ці питання стосуються і покарань, ці питання стосуються і фактично реформування силових структур. Тобто я думаю, що на цьому тижні ми могли б при бажанні принаймні стартувати в цьому процесі. Чи правильно я зрозуміла, що прем'єра від опозиції, або, можливо, навіть і склад уряду майбутнього, ми можемо побачити лише в разі повернення до Конституції 2004 року, навіть і цього тижня? Ну, я ще раз сказав, це не лише повернення до Конституції, це Ні, є питання. Прем'єра, ми побачимо, якщо буде вже реалізовано факт. Прем'єра згідно з Конституцією подає і вносить президент України. Тому я ще раз кажу, тут не треба підміняти, хоче, не хоче щось робити опозиція. Питання про те,
чи готов на сьогоднішній день президент ухвалити рішення, якого чекають всі. Це призначення дострокових виборів президента, і це знімає цілий комплекс питань, які так чи інакше пов'язані з політичною кризою, а далі негайне ухвалення рішень, можливо, цілий ряд непопулярних рішень, які б стосувалися економічних реформ. А що значить взяти відповідальність за стан справ в Україні? Про що заявив? Ми готові взяти відповідальність, але не йдемо в уряд. Це питання того, що на сьогоднішній день для нас є декілька важливих передумов. Я їх назвав ці передумови. Тобто, якщо ці передумови будуть виконані... Процес, це повернення до європейського вектору розвитку, це покарання тих, хто віддавав накази, безпосередньо виконував такі накази. Це ухвалення цілого ряду дуже важливих питань, які стосуються економічного розвитку держави. Я думаю, оце той перелік, який дозволяє будь-якій особі з відповідальністю йти на посаду прем'єра. Бо, знаєте, я подивився останню відставку і приїзд нового кандидата в прем'єра в італійському уряді. Ну, ви бачили, прем'єр приїхав і поїхав на лянчо старенький, а новий прем'єр приїхав на фіатіку старенькому. Дуже дякую. А у нас щось навпаки відбувається. Володимире Миколайовичу, власне, цього тижня також і партії регіонів заявляють, що до Верховної Ради буде внесено кандидатуру прем'єра. На сьогодні уже відомо, що з цього питання? Це буде представник від фракції партії регіонів? Швидше за все так, тому що опозиція відмовилась, і відмовилась не тільки... Тому що там якісь є умови, вона відмовилася взяти відповідальність на себе в країні, бо питання стоїть про рейтинги, про майбутні вибори, а потрібно думати про державу. Тому кандидатура така, думаю, буде внесена, уряд буде сформований, і ми не маємо права сьогодні ігнорувати той фактор, що ми працюємо в умовах незвичних. Це криза загальнополітична і в Україні, і світова криза економічна, і ми повинні швидко наводити порядок в економіці. Рішення, яке пропонує нам опозиція, вона тільки погіршить ситуацію, бо змоделюйте ситуацію. Тобто це має бути політичний кандидат чи технічний? Ви знаєте, я хочу вам сказати, оці всі розмови про уряд національної довіри, там позаполітичні якісь кандидатури, це все нісенітниці. Чому? Уряд повинен бути професійний і мати підтримку в парламенті, бо якщо він буде просити, негайно прийміть закон до обіду, бо вже після обіду і завтра він нікому не потрібен, бо це інструментарій впливу на економічні процеси. Ми повинні це робити. Значить, він повинен мати підтримку. Найдіть мені сьогодні прізвище, там, де кажуть, що вони повинні бути якісь такі, знаєте, поза політикою. Напевно, це повинні люди, які не повинні думати про вибори і не йти на вибори президентські. Це люди повинні бути професійно діяти адекватно. І така кандидатура у вас на сьогодні є? Є, і цілий ряд. І хочу сказати, що пропозиція, давайте повернемося до Конституції 2004 року, погіршує ситуацію ось чому. Тільки приймемо рішення, зразу ж може появитися питання дострокових виборів парламенту. А далі у нас в червні місяці ще 13 членів ЦВК взагалі втрачають статус. Тоді що буде далі з виборчим процесом? Склад майбутнього уряду буде залежати від кандидатури прем'єра? Скажу вам так, що президент сьогодні налаштований на проведення консультацій із фракцією і більшістю, яка фактично сформована в парламенті. Це і партія регіонів, комуністи, позафракційні, як по кандидатурі прем'єра, так і членів уряду. Ми повинні бути єдиною командою. Якщо будуть дійсно переговори проведені, чи можна сказати, що в уряді з підпрем'єрством від фракції партії регіонів, або загалом від тієї кандидатури, яку запропонує президент наступного року, ми побачимо і представників опозиції, або, можливо, тих, кого опозиція делегуватиме до складу? Без сумніву, ні. Бо всі попередні 4 роки і 2 уряди Азарова, попередні уряди Януковича довели, що ця схема якраз у нас і працювала. Уряд однопартійний, уряд, який просив у парламенту приймати будь-які рішення, парламент ухвалював ці рішення. І от за наслідками цього хазяйнування ми бачимо розвалена економіка, розвалений курс гривні. Але загалом, якщо буде поставлена кандидатура на голосування, ви не голосуватиме, але не заважатиме цим процесом? Я не переконаний, так як мій візаві, що буде поставлена кандидатура на голосування, бо всі ж чудово розуміють. Російських грошей немає. Українських грошей немає, бо вони розікрані цим урядом і президентом. Тому я переконаний, що цей тиждень ще далі будуть продовжуватись політичні консультації і на Сході, і на Заході, і в Сполучених Штатах Америки, і з Міжнародним валютним фондом. Тому що будь-хто, хто сьогодні стане прем'єром без будь-яких повноважень, без реальної програми і, саме ключове, без ресурсів,
Ну, це фактично шлях нікуди. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Напевно, для українців головне, щоб переговори, які тривають всередині України, а зараз, можливо, і в кабінеті Голови Верховної Ради, оце важливіші переговори, адже від них буде залежатиме, як житиме Україна далі, і які події ми, власне, зможемо побачити уже у вівторок. Я думаю, ви зможете бачити якраз з нашого телеканалу, тому стежте за нашими ефірами, і ви точно першими знатиме, що відбувається і з якими рішеннями завтра будуть голосувати депутати Верховної Ради. На все добре, до побачення.